Щасливе повернення. Із зони АТО приїхали працівники Державної фіскальної служби. 3 місяці вони працювали на блокпостах, що розділяють територію мирної держави і зони бойових дій. У Тернополі їх нагородили подяками голови обласної державної адміністрації. 6 добровольців поїхали у зону АТО під час 2-ї ротації. Працівники фіскальної служби приєдналися до колег з інших регіонів України. Патрулювали на блокпостах у Донецькій і Луганській областях, перевіряли транспортні засоби. Зброю факти виявлялися патрони, виявлялися безпосередньо, вони передавалися працівникам УВД, які безпосередньо цим займалися. Ми виявляли незаконну підакцизну групу товарів, тютюн, алкоголь. І ще, крім того, виявлялися факти ухилення сплати податків, які безпосередньо вносилися в єдиний реєстр досудового розслідування. Пан Сергій розповідає, є факти, коли під виглядом переселенців із зони АТО намагалися виїхати і терористи. Їх передавали працівникам Служби безпеки України. Терористів зазвичай легко впізнати. Людина, яка носить довгий час бронежилет, в неї по руках є віджими, синяки на локтях, на колінах. По зовнішньому вигляді можна визначити. Чоловіки щасливі, що повернулися додому. Але зізнаються, в зоні АТО стали справжньою командою. У такому ж складі за потреби готові їхати знову. А поки що заслужений відпочинок і слова подяки. Я маю честь подякувати кожному представнику фіскальної служби, котрий віддав честь державі і зробив все для того, щоб цей край, який, слава Богу, не відчув, що таке війна, перебував в спокої і затишку. Я вірю в те, що такі моменти в нас будуть завжди присутні. І дай Бог, щоб нам не довелось побачити те, що ті хлопці, котрі були там в зоні антитерористичної операції, побачили. Дякуємо, що це все відбулося, що всі повернулися, все добре. Від себе, звичайно, гарантую рівномірного і довгонапруженого розподілення фонду керівника преміального. Так що будемо намагатися вам допомогти в даній ситуації по максимуму, як тільки зможемо. Дякую ще раз.